У Генпрокуратурі назвали безпідставними звинувачення Саквареллідзе стосовно утиску слідчих. Прокурор Генпрокуратури Владислав Куценко сказав на брифінгу, ця інформація не відповідає дійсності. На сьогодні в ГПУ запущено процес реформування, який передбачає реорганізацію співробітників, а виведення за штат не означає звільнення, сказав Куценко. Звільнений ніхто не був і не є сьогодні. Давид сьогодні обурився таким моментом знаходження людиною певний термін поза штатом. Людина не є звільненою. Людина отримує заробітну плату, повинна відвідувати своє робоче місце, має своє посвідчення. Що стосується наших колег, то вони мали статус прокурорів або слідчих Генеральної прокуратури. І перебували поза штатом в період розгляд їх документів або підготовки їм документів щодо переведення до Генеральної інспекції.